Доброго вечора, в ефірі програма «Відверта розмова», і сьогодні ми говоримо теж про важливі речі, про політику і про людське. Говоримо з тими людьми, від яких залежить, яким буде наше завтра. Сьогодні у нас в гостях народний депутат України, голова фракції «Об'єднання "Самопоміч" Олег Березюк. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Олеже, що діється в українському парламенті? Станом на вчора билися пляшками, станом на сьогодні билися ще чимось. Чим живе український парламент, на вашу думку? Управлінська еліта нації сьогодні є такою. В парламенті є до 80 людей, які розуміють, що таке публічне управління, публічна політика і її правила. Все решта – це кріпаки. В прямому розумінні цього слова, не принижуючи їх. Залежні люди від своїх власників, а це 6-7 олігархів, або від свого майна. Що вчора відбулося? Вчора перша був фейк. Тобто приймалися закони, які нібито мають впливати на візову лібералізацію. Насправді нам зроблять візову лібералізацію тоді, коли в Україні буде якісне управління і якісна боротьба з корупцією. Ці закони не прийняли депутати тільки тому, що вони боялися за своє майно, яке вони непосильним трудом заробили. І тому їх не прийняли. Але працюючи в лапках над тими законами, на превеликий жаль, Верховна Рада не прийняла одного з найважливіших законів, який вчора голова Верховної Ради обіцяв поставити на голосування. Закон про зниження ренти. Цей закон дозволяв відкривати дорогу до перерахунку формального, економічно обґрунтованого перерахунку тарифів. Після цього, коли голова Верховної Ради просто проігнорував регламент Верховної Ради і не в правовий спосіб закрив засідання Верховної Ради, фракція «Батьківщина» і фракція «Народний фронт» посварилися, як наслідок, примітивний ницей конфлікт між жінкою і чоловіком. Сумно, соромно і безперспективно. Що робити людям, які за цим всім спостерігають, які обирали народних депутатів? Сила сьогоднішньої держави явно не в Києві. В Києві немає якісного публічного управління. Я переконаний, що сила сьогоднішньої держави виключно в управлінні селами і містами. У Львові, в Пустометах, в Жовкві, в Коломиї, в Іллічівську є сила. Тому сьогодні люди, які живуть на місцях, мають якісно управляти своїм життям в цих громадах. І це дуже важлива річ. Сьогодні Львів є дуже важливим для України. Чому? У Львові зійшлися дві дуже важливих речі, два феномени. Перше, Львів традиційно є центром національного духу. Але якось так сталося, дякуючи львів'янам, що за останніх 10 років Львів став прикладом українського національного успіху. Економічного, соціального. Без сумніву, він невеликий. Але порівняно з іншою Україною, в тих самих однакових соціально-економічних умовах Львів став українським успіхом. Це не подобається двом типам ворогів. Внутрішньому. Внутрішній ворог – це дрібне жульйо державне, яке заробляє на державі. І для них чим гірше, тим краще. Тому що тоді якісніше працюють корупційні схеми. І це не подобається зовнішньому віковічному ворогу України – Росії. Чому? Тому що не може бути українського успіху, тому що не існує української держави. А якщо є український успіх, значить точно існує українська держава. Чи це у Львові, чи це в Харкові, чи це в Дніпропетровську. Пане Березюк, вам легко бути в середовищі кріпаків, які залежать від олігархів, які не дбатимуть про розвиток держави, це очевидно. З точки зору професійної дискусії, насправді не є важко. Тому що фракція «Самопоміч» – це фракція вільних експертних людей. Ми завжди готуємося до дискусії, ми маємо аргументи. Це не є важко. І як такої дискусії, на превеликий жаль, немає професійної в парламенті. Але з точки зору нечесності, з точки зору підстав,
з точки зору блюзнірства, з точки зору брехні, яка є навколо, це просто ганебно. Це напружує, тому що ти не знаєш, чи це, що тобі зараз говорять, є правдою чи брехнею. Коли ти йдеш до президента і в адміністрації президента, відверто говориш з президентом України, ділишся своїми думками, і через 2 години воно з'являється в публічних засобах масової інформації, це означає, що ти не очікуєш, а при цьому тобі кажуть, тут давайте поговоримо дуже відверто. Я не дбаю, я прозора і людина публічна, але коли тебе підставляють, це не то, що нечесно, це відсутність якісного публічного управління. Ваші заяви є такі не то, що сміливі, а навіть ризикові для зміни системи. Йдеться про зміну генерального прокурора, йдеться про зміну ситуації на митниці, де заробляли роками. Йдеться про тарифи, і відповідно ви чітко вказуєте на прорахунки уряду. Ну і з іншого боку є репресивна роль держави, репресивна машина держави. Так, є такі вже, якби, думки, що після Корбана може бути Соболєв, Семенченко. Ну, у нас є інформація, що Генеральній прокуратурі і іншим правоохоронним органам дали такий наказ шукати будь-що. Ну, хай шукають, хай роблять. Це шукали 10 років моєї праці на посаді керівника департаменту, одного, другого, заступника міського голови. В моїй голові і в голові колег, з якими ми працюємо, наш власник і наш партнер є люди. Ці люди нас захистять, ці люди нас зрозуміють, ці люди нас покарають. Але справжні люди, не найняті, не куплені. Вони дуже уважні. Я ходжу по вулиці, я ходжу на базари, я заїжджаю в інші міста і села, я бачу, як люди уважно слідкують за кожним словом і за кожною дією. І все розуміють. І кажуть, Олеже, ми бачимо, що ви мучитеся, і бачимо, що це нічого не виходить. Але будьте там і робіть те, що ви можете, бо сьогодні кожен мусить робити те, що може. Це говорять люди на базарі в Тернополі. І тому їх треба слухати, і до них треба комунікувати. Це основна задача. Ну, а вовка боятися в ліс не ходити. Чим публічніші ми будемо, тим безпечніше буде нам. А то, що треба, знаєте, з нашого генерального прокурора, сьогодні сміється весь світ. Навіть який би він добрий не був, він через те має піти. Тому що втратив довіру людей і світу. Він не може керувати найважливішим органом в державі. А найважливішим органом в державі є Генеральна прокуратура. Є різні думки щодо того, чи Самопоміч вийде з коаліції, чи перейде в опозицію. Станом на сьогодні, яка є позиція фракції і ваша безпосередньо? Ми кожного дня про це говоримо. Тому що в парламенті нема ні коаліції, ні опозиції. Сьогодні ми мусимо своїми діями робити так, щоб парламент ставав і був управлінським органом. А це по-різному можна досягнути. З одного боку, тяжкими розмовами, які не відбуваються в парламенті. А Рада коаліції збирається тільки тоді, коли є якийсь елемент шантажу. Тому ми працюємо так, як ми можемо, вміємо і обговорюємо. Вчора в нас ввечері відбулася дуже структурована дискусія, де ми обговорили всі загрози, як і внутрішні, так і зовнішні. Ми продовжимо цю дискусію завтра, післязавтра, в понеділок, і обов'язково вийдемо до людей своїми пропозиціями. Коли воно все так якось тяжко і неконструктивно, то чому ви безпосередньо виступаєте проти дострокових парламентських виборів? Якщо б ми жили в Німеччині чи в Англії, беззастережно, криза і вибори. По-перше, на вулиці Третя світова війна. Випадок з літаком в Єгипті просто це довів, вже остаточно поставив крапку над цим. Україна у війні. Під час світових воєн кордони держав змінюються дуже швидко і деколи держав не питають, а особливо слабих держав. Сьогодні треба визнати, Україна є у війні, втратила частину території і є економічно і воєнно несильною, скажімо так. Період політичних виборів до Верховної Ради є найслабший момент розвитку і управління державою. Тому треба двічі думати, чи нам сьогодні потрібен цей найслабший момент. Друге,
цей парламент – це є постмайданний парламент. Там є 80 людей, які знають, що таке управління державою. Чи вони будуть наступним – ми не знаємо. І третє. Ті, хто зараз агітує за вибори, я вважаю, є неробами і схемщиками. Тому що півроку до виборів будемо боротися за Україну, будемо боротися за Україну. І після виборів будемо створювати коаліції боротьби за Україну, хто би то не був. І рік неробства. Але це неправда. Всі корупційні схеми будуть успішно працювати, а може навіть більше. Тому що немає реальної влади. Тому, як на мене, моя особиста думка як народного депутата на сьогоднішній день – це шкідлива думка і шкідлива затія. Якщо повертатися до виборів, то Львів є зараз у виборчому процесі, як і багато інших міст, де буде відбуватися другий тур. Коли ми маємо таку ситуацію в країні, як провести вибори так, аби це були справді чесні вибори, і захистити той результат, який покаже громада? Бо на виборах до місцевих рад, до обласних рад ми мали різні прецеденти. Ми говорили про це з президентом України в понеділок. І, як сказав, пан президент тішився, що вибори пройшли добре. Я його заспокоюв, кажу, пане президенте, вибори були недобрі. Вони були такі самі, як всі решта, попередні. Брудні і з елементами грубої фальсифікації. І ваш результат, вашої партії, ми вас вітаємо, звичайно, 10% з цього результату – це, як мінімум, адмінресурс, який застосували голови ваших адміністрацій районних чи обласних. Він трошки знервувався, але це правда, і треба говорити, комунікувати до найвищої посадової особи. Він має розуміти реальність. Ви знаєте, я дуже люблю Львів, і мені тяжко про нього об'єктивно говорити. Я вірю у людей, які тут живуть, які не дадуть зневажити це місто, яке сьогодні є символом національного духу і українського успіху. Тільки для того, щоб він таким далі був. І тому власником міста є городянин. І ви собі уявіть, що власник вирішив не йти на підприємство і не керувати своїм підприємством. Його або хтось вкраде, або зруйнує, або воно просто зникне. Тому, по-перше, власник міста має прийти на вибори і управляти ним. Призначити управлінську команду, визначити її. Цей власник, який не прийде, він знімає з себе відповідальність. Тоді не треба перекладати їх на інших. Тому я вірю в львів'ян, тому що львів'яни чи не єдині в Україні, які зуміли створити національно свідоме місто з українським успіхом. Якщо послуговуватись вашою метафорою, то над власником підприємства є фіскальні органи, так, різні, які в той чи інший спосіб можуть втручатися в його підприємство. Наскільки активним буде втручання Банкової у виборчий процес в різних містах, зокрема у Львові? Я не знаю. Я завжди вірю, що Господь дає людям розум. Хочу вірити і тепер, що після дуже складного тижня турбуленції, після жорстких попереджень Європейського Союзу, Європейської комісії, президенту України вчорашньою заявою про припинення часткового фінансування певних проєктів, президент України, його адміністрація, Генеральна прокуратура і в центрі, і на містах зрозуміють, що в їхніх руках стабільність держави. І не треба качати Дніпропетровськ, Миколаїв, Львів. В цих містах і в багатьох інших малих і великих є сьогодні сила держави. Якщо ви цього не розумієте, просто відпустіть процес. Хай люди виберуть собі відповідальну владу, а якщо вона буде невідповідальна, вони за це будуть нести також відповідальність. Ви належите до команди Андрія Садового. Андрій Садовий кандидує в другому турі на виборах мера. Кілька днів тому вас викликали в Генеральну прокуратуру України. Чи якось пов'язаний цей процес впливу і тиску так, різних органів влади з виборами у Львові? Чи не пов'язаний, на вашу думку? Зокрема, чи ваші сміливі заяви і об'єднання, і фракції можуть відбитися на виборах, які будуть відбуватися у Львові? Все може бути. Зокрема, ми маємо там напад на будинок і так далі. Все може бути.
Але в таких складних умовах, яких зараз є Україна, кожен мусить робити те, що може і повинен робити згідно функціональних обов'язків. Як народний депутат України і голова фракції, я зобов'язаний робити те, що я роблю. Але кожного дня, як на це буде реагувати порядна людина, мені дуже важливо. Як на це буде реагувати бандит, мені також дуже важливо. Але я все одно буду робити те, що я роблю. Тому що така є інструкція, обов'язки народного депутата України. Законодавча діяльність, представницька діяльність і контролююча діяльність. Всього-навсього три функціональних обов'язків, які я і мої колеги несуть кожного дня. Повертаючись до роботи фракції, до ваших заяв, такою достатньо важливою була заява про те, що 30% тарифу ми не можемо зрозуміти, звідки вони взялися, ніхто не пояснив цієї складової тарифу. Натомість уряд ніяк не реагує на вашу заяву. Наступною була заява про митницю. Також ніяких зрушень в тих питаннях немає. Чи не почуваєте ви себе Дон Кіхотом української політики? І чи не прикро вам через таку ігнорацію, тому що це не має сенсу, якщо ніхто не реагує, ніяких дій не проводиться? Прикро і почуваємося, але треба далі працювати. До речі, я хочу вам сказати, про митницю сунулася трошки справа. Після неймовірного тиску Україна нарешті відіслала технічні умови до британської компанії. Більше цього, британська компанія за тиждень повернула готовий проект, який зараз лежить в Міністерстві фінансів. І ми кожного дня тиснемо, щоб Міністерство фінансів оголосило закупівлю цієї послуги. А цю послугу можна надати тільки дві компанії світу. До речі, вчора я зустрічався з послом Британії, і пані Джудіт зі мною обговорила ці питання, в тому числі. Нам потрібен невеликий політичний тиск з боку Великої Британії на український уряд щодо прискорення процедур закупівель. Тому що якщо це станеться до Нового року, то з Нового року британська митна компанія може поступово заходити на паралельне управління українською митницею. І ми вирішуємо багато проблем дефіциту бюджету, про які так переживає уряд і президент. Але це реальна дія. І це треба реально зробити. І можна зробити. То саме з тарифами. З тарифами все зрозуміло, як в білий день. Тільки чомусь не хочеться робити. Тільки питання чому? Я думаю, це взагалі просто через особистий конфлікт. Тому що тарифи пораховані за умовами дворічної давності. Сьогодні ми менше споживаємо газу, і сьогодні газ дешевший. Тому що запрацював нарешті ринок газу. Ви розумієте, що зараз підприємства купують газ дешевше, ніж ми продаємо його людям. Але ніхто на це не звертає увагу. Яка мета? Мета дестабілізації країни? Можливо, тоді це зрада. Але ми робимо те, що можемо, для того, щоб а. виправити це, б. поінформувати про це власника людей в Україні. Ви назвали 80 осіб в парламенті, які розуміють, про що йдеться. Які ваші прогнози, чи цих осіб, які розуміють, про що йдеться, буде більше в перспективі, чи їх кількість буде меншати? Я думаю, на даний момент їх кількість буде меншати. Можливо, буде інший кон'юнктурний момент, коли люди почнуть тиснути сильніше, їх може збільшитися. Але сьогодні 80 – це також немало. 80 людей може зробити дуже багато у Верховній Раді. Ви часто говорите про інституційну неспроможність влади, називаєте владу тиранозаврами, які наздоганяють власний хвіст. Чи є з тої безнадійної ситуації якийсь вихід і яким ви його бачите? Тяжка праця кожного народного депутата і урядовця. Кожного дня робити свою справу. Іншого виходу немає. Месії не буде. Месія вже давно прийшов в голову кожного. Треба вірити і тяжко працювати. На будь-якому управлінському рівні. Сьогодні спасіння цієї держави в якісному публічному управлінні. Це важко зрозуміти. Хочеться мати чарівну паличку. Її немає. Якісне, стабільне, публічне управління. І я думаю, що воно станеться. Тільки ми маємо проблему внутрішнього хабарництва і неймовірних крадіжок, і зовнішнього віковічного ворога, який завжди буде, він нікуди не подінеться.
Ми ще маємо іншу проблему – нерозуміння людей, що діється, низької правової освіти і освіти взагалі. Зокрема, ви назвали громади, від яких багато залежатиме зараз, але станом на сьогодні люди не розуміють, що таке децентралізація, як вона має відбуватися, які вони мають права і так далі. А може детальніше, як об'єднання «Самопоміч» бачить цей процес і який би мав бути лікбез, щоб все-таки повернути людей від цього совкового мислення, коли все залежить від центру, до трохи іншого мислення? Я трошки інакше маю бачення. Коли я їжджу по містах і селах, по країні, я бачу, що колективний розум людей є значно ефективніший і мудріший, ніж розум влади. І це до певної міри ознака революційної ситуації. Люди більше розуміють, знають і можуть, ніж влада може їм запропонувати або не запропонувати. І це дуже серйозно. А з іншого боку, з перестраху парламент в грудні місяці прийняв бюджетну децентралізацію. Це означає, що міста і села можуть і отримують більші гроші у свої бюджети. І тут тепер людям треба дуже добре слідкувати, щоб були всі процедури використання і наповнення цього бюджету прозорими. І це можливо сьогодні за допомогою електронного урядування. І це недорого. Львівська міська рада вже це зробила. Є електронний бюджет. Перша міська рада в Україні. За допомогою громадських організацій. Друге питання є, мери міст мусять трошки перелаштуватись. Частка бюджету, бо мери цього колись не робили, має віддаватися на соціально-гуманітарну сферу. Освіту, соціальний захист, охорону здоров'я. Раніше мери тим не переймалися. Раніше мери переймалися виключно каналізацією і дорогами. Треба також брати приклад зі Львова, який працює в гуманітарній сфері дуже багато років. До речі, щодо прикладу зі Львова. Кількома днями раніше у нас у студії була віце-спікер українського парламенту Оксана Сироїд, яка акцентувала на тому, що вона дуже страждає в Києві, бо в Києві нема міста. Вона не бачить міста і з задоволенням приїжджає до Львова. Ви маєте зараз можливість об'їжджати всі міста України, можете порівняти, на якому етапі розвитку і візії, перспективи вони перебувають. То, може, якось так нам картину окресліть? На етапі розвитку того, що мешканці міст починають розуміти, що влади їхні насправді мало що робили. А чому вони починають це розуміти? Тому що вони починають порівнювати. В Україні є декілька таких начал, начал росту. Це Львів, це та сама Вінниця, це той самий Дніпропетровськ. Вони мають різну природу свого розвитку. В Вінниці і в Дніпропетровську більші ознаки такого східного деспотизму і централізму. Місто Львів – це природа управління зовсім іншої. Це природа демократичного управління, близького стосунку з громадою. Навіть такі випадки і приклади, як реконструкція вулиці Городоцької. Реконструкція Стуса, де громада була ініціатором дизайну і розвитку. Це відбувається через конструктивні конфлікти, але це ознака демократичного розвитку, який свої часові рамки трошки розтягує, але ефективність і результат стає кращий. Це унікальний процес, дуже важкий, часами дуже незрозумілий, але процес справжньої урбаністичної демократії. І кілька таких питань приватного характеру. Коли ви йдете на розмову до президента, з якими емоціями насамперед ви звідти виходите? Емоціями роздумів. А коли ви дискутуєте з колегами по фракціях, з тими, хто сидить в українському парламенті, то емоції трохи інші чи такі ж? Коли в фракції – це вільні емоції. У фракції я можу собі дозволити як і емоційну агресію, так і спокій. А у парламенті беззастережно стриманість емоційна є дуже потрібною, бо на неї, на нестриманість провокують і хочуть цього конфлікту. Наша задача не конфліктувати. Наша задача заходити в продуктивні конфлікти, де можна щось зробити, а не просто зруйнувати. Іноді конфлікти в Верховній Раді створюють для цього, щоб зруйнувати процес. Щоб не сталося. Ну, а завтра буде видно.
І тут треба мати велике стримання і терпеливість. Вам прикро, коли український парламент порівнюють з цирком, з театром? Ну, він під куполом. Це майже метафора правильна. На превеликий жаль, цей цирк іноді є дуже добре керованим тільки для того, щоб не сталося або сталося те, що потрібно олігархічній верхівці. Все частіше на телевізійних ефірах під час роботи в парламенті ви підпираєте голову рукою, і це вказує на велику змученість чи на великі роздуми? Я не знаю, чому я це роблю. Я просто підпираю. Потім за це з боку дивлюся, воно справді виглядає іноді дивно. Я не знаю. Я просто живу. Ще одне питання, вже не таке особисте. Наскільки зміниться фракція об'єднання «Самопоміч» впродовж наступної роботи? Дуже багато турбуленцій пережила фракція, кілька людей від вас пішло. Яка зараз атмосфера у фракції? Фракція була торпедована олігархічною системою. Вибиті було декілька важливих людей. Ну, але це життя, і ідеологічні, і принципові речі для нас є дуже важливими. Сьогодні фракція активно працює. Дискусія, професійна дискусія, якісна робота над документами і законами, конфлікти професійні. І особисто отримую насолоду, працюючи з тими вільними професійними людьми. Дякую, пане Олеже, вам за розмову. Нагадаю, гостем нашої студії був голова фракції об'єднання «Самопоміч», народний депутат України Олег Березюк. До наступної програми.